Своє майбутнє у Івано-Франківську обирали й малюки. Щоправда, голосували за них матусі. Виборчу дільницю для жінок, котрі щойно стали мамами, облаштували в пологовому будинку. Тут близько 200 особливих виборців, а якраз напередодні важливо для країни дня у столиці Прикарпаття народилось 10 дівчаток та 9 хлопчаків. З нетерпінням виборів чекала 34-річна Марія та її первісток Миколка. Матуся певна, від її голосу залежить майбутнє не лише країни, а й її сина. Я думаю, що вже в європейській державі, що війдемо в Євросоюз, моя така думка. Тому що якщо змін не буде, то так і далі буде. Життя ніяк. Де зміниться? Якийсь поворот мусить бути. На виборчій дільниці було мирно та спокійно. Ті, хто ще не мали сил піднятися з ліжка, бюлетені кидали у переносні скриньки. Та більшість матусь волілися матушки дістатися дільниці. Бо вони стають матерями, вони народжують дітей, які хочуть, щоб жили вільні і в справедливій країні. Я рада, що, завдяки їм наше життя хоч трохи зміниться. А то люди гинуть, а поки що змін не видно ніяких. Тим часом Миколка солодко спить, а мама вірить, що син ніколи не дізнається, що таке війна.